самогубств. Хто стояв за однією з груп смерті в соцмережах і які докази мають правоохоронці? Без попереджень український олігарх Ігор Коломойський потрапив під американські санкції. У чому звинуватили бізнесмена у Вашингтоні? Ціни по весні рахують. Чому в Україні зростає інфляція і чого чекати далі? Категорія ризику – як зайва вага впливає на перебіг коронавірусу і чому потрібно швидко худнути – нові дані від британських вчених. Наука на варті життя. Яка розробка українських вчених навчить людей попереджати паводки? Ексклюзив від наших журналістів. Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. Завдати собі шкоди та надіслати фото на доказ. І таких завдань могло бути до 5 на день. У Кривому Розі правоохоронці затримали 15-річну дівчину, яка курувала одну з віртуальних груп смерті. Поліція конфіскувала у підлітка телефони і планшет і має тому докази. Школярка наприкінці лютого створила в соцмережах групу і за кілька днів назбирала 500 підписників. Коли стала роздавати учасникам небезпечні завдання, у групі залишилося трохи більше 10 дітей. Імені дівчини в поліції не називають, не розголошують і деталі слідства, але кажуть, школярка планувала скоїти суїцид і підбурювала до цього інших. Зараз шукають ймовірних її кураторів. За попередньою інформацією поліцейських, 4 березня дівчина планувала покінчити життя самогубством. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». Під час досудового слідства поліцейські перевіряють усі відомості, які надала дівчина, та встановлюють особу куратора, а також інших організаторів групи. Я нагадаю, за останній місяць в Україні сталася ціла хвиля підліткових смертей, більшість з яких – самогубства. Правоохоронці розслідують кожну подібну справу і, звісно, в кожному випадку свій мотив. Та кіберполіція моніторить та встановлює інтернет-кураторів так званих груп смерті, а батькам радять уважніше ставитися до своїх дітей та цікавитися їхнім життям. Окрім того, сьогодні в Офісі Генпрокурора повідомили, що в Україні створять онлайн-канали довіри для дітей, які стали жертвами чи свідками злочину, і вони будуть доступні в соцмережах і месенджерах. Сполучені Штати Америки наклали санкції на українського бізнесмена Ігоря Коломойського. Про це повідомив американський держсекретар Ентоні Блінкен. В офіційній заяві йдеться про причетність пана Коломойського до значної корупції в Україні. Підставою стала діяльність бізнесмена на посаді голови Дніпропетровської області у 2014-2015 роках. Санкції також стосуються і родини Коломойського, його дружини, дочки та сина. Усім їм заборонений в'їзд до США. Окрім того, в Держдепі додали, що не виключають запровадження додаткових санкцій. Сьогодні я оголошую про санкції проти олігарха та колишнього українського державного чиновника Ігоря Коломойського через його причетність до значної корупції. Хоча ці санкції базуються на діях його перебування на посаді, я також хочу висловити занепокоєння постійними зусиллями Коломойського, які тривають досі щодо підриву демократичних процесів та інституцій в Україні, які становлять серйозну загрозу її майбутньому. Уже не під санкціями Рада Євросоюзу викреслила із санкційного списку колишнього міністра освіти Дмитра Табачника та екс-головного банкіра і віце-прем'єра Сергія Арбузова. Це одіозні урядовці часів Януковича. Сам Янукович залишається під санкціями разом із Пшонкою, Курченком та Клименком. Чим керувалися європосадовці у своєму рішенні і що це означає для України, розкаже Олена Абрамович. Санкційні списки скорочуються. Євросоюз вчергово продовжив на рік санкції проти Віктора Януковича та його оточення. І якщо 7 років тому, у березні 2014-го, коли їх запроваджували, в переліку було 22 прізвища, то тепер залишилось усього 8.
Цього разу зі списку викреслили Сергія Арбузова та Дмитра Табачника. І вони тепер можуть їхати до ЄС, якщо коронавірус не завадить, та користуватися своїми коштами на європейських рахунках. Нев'язними до Євросоюзу із заблокованими рахунками залишаються Віктор Янукович, Віталій Захарченко, Віктор Пшонка, Віктор Ратушняк, Олександр Янукович, Артем Пшонка, Сергій Курченко та Олександр Клименко. І, до речі, певною частиною своїх коштів вони таки мають право скористатися. Згадані особи можуть подати заяву до компетентних органів відповідної держави-члена з метою отримання дозволу на використання заморожених коштів для основних потреб або особливих платежів. Наклав санкції Брюсселю у 2014-му в терміновому порядку, щоб продемонструвати хоч якусь реальну підтримку учасникам Євромайдану. До цього лише лунали слова про глибоке занепокоєння. Санкції мали допомогти Україні повернути розкрадені кошти Віктором Януковичем та його оточенням, але для цього потрібні були докази, порушені справи і реальні судові рішення проти цих осіб. Ще наприкінці 2014-го західні ЗМІ стали попереджати – без доказів про корупцію списки будуть скорочуватися. ЄС, ймовірно, скоротить список на 3 особи, оскільки справи проти них в Україні закрили, заявили дипломати. Юристи ЄС також висловили занепокоєння щодо ще 13 людей, які, можливо, не були належним чином поінформовані владою України про справи проти них. Про непохитну санкційну позицію Європи ще місяць тому на політичних теренах ЄС розповідав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тоді він зазначив, санкції зніматимуть із тих, хто вже поніс відповідальність. Європа залишається на твердих непохитних позиціях щодо підтримки України, зокрема і в санкційній політиці. Санкції продовжуються. Стосовно окремих фізичних осіб, там, де санкції відіграли свою роль щодо цих осіб, кошти або цінності, які були вкрадені, повернуті, звичайно, там санкції можуть завершувати свою дію, але це окрема процедура, яка підлягає окремому розгляду. Утім, щодо екс-віцепрем'єра Сергія Арбузова та колишнього міністра освіти Дмитра Табачника, не все так однозначно. Слідство відносно них триває вже понад 7 років. Судових вироків немає, відсутнє фінансове відшкодування, яке вони завдали Україні. Немає відчутного прогресу у розслідуваннях їхніх справ в Україні, конкретно по цим людям. І ми порушили це питання перед нашими правоохоронними органами. Потрібно пришвидшувати цю роботу для того, щоб надавати Європейському Союзу необхідну доказову базу для продовження санкцій. У свою чергу, переконують політологи, Європа й надалі буде знімати санкції з оточення Януковича. Цей процес триває вже не один рік. Цей процес, я можу помилитися, але мінімум 3-4 роки. Це ж не перше і не останнє таке рішення. Не перше рішення по скасуванню санкцій. Першим був Портнов, якщо не помиляюсь, але далі там йшли і інші. І думаю, що список буде продовжений. Так що нашому генпрокурору, Державному бюро розслідування, СБУ треба якось напрягтись і щось тут зробити. Колишнього віце-прем'єр-міністра України Сергія Арбузова звинувачували у причетності до масових убивств у січні-лютому 2014-го. Утім, за рік після революції стало відомо, що підозру з нього зняли. На початку 2018-го оголосили в розшук за іншою справою щодо співучасті у заволодінні понад 3 мільярдами гривень. Справа до суду так і не дійшла. Колишньому міністру освіти Дмитру Табачнику інкримінують розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. З червня 2015-го чиновник-утікач у розшуку. Олена Абрамович, Олександр Васильченко. Подробиці телеканал Інтер. Призначення нових суддів до Вищої ради правосуддя та Конституційного суду не на часі. З таким закликом звернулися посли країн Великої Сімки і вимагають кадрові призначення відкласти до запровадження прозорого конкурсу відбору кандидатів. Зокрема, дипломати наголосили на готовності допомогти Україні в проведенні судової реформи, яка б забезпечила незалежне та непідзвітне правосуддя для всіх українців.
В Україні планують дозволити подвійне громадянство з країнами Євросоюзу. Про це заявив очільник МЗС Дмитро Кулеба і додав, на подвійне громадянство з Росією така ліберальна політика не поширюється. Список дозволених країн залежатиме від певних критеріїв, яких саме поки що невідомо, а от українським депутатам подвійне громадянство дозволяти не планують взагалі. Список цих країн буде калібруватися, тобто він залежатиме від деяких критеріїв. Таким чином ми зможемо тримати ось цей ареол українства у світі як одне ціле, і громадянин України, який виїхав на постійне місце проживання в, наприклад, країну Європейського Союзу, він в перспективі зможе стати і громадянином цієї країни ЄС і залишитися при цьому частиною українського цього простору, зберегти український паспорт. Докладніше і про подвійне громадянство, і про переговорний мирний процес, і навіть про дипломатів-контрабандистів будемо говорити з головним дипломатом України Дмитром Кулебою в цій студії уже цієї неділі у подробицях тижня. А ще у випуску буде про постріл у корупцію, як правоохоронці за гроші видавали дозволи на зброю, професія народний суддя, як стати присяжним засідателем та чому посольство США попереджає своїх співгромадян не довіряти і не крутити любов із українками. Про все це і не тільки дивіться в подробицях тижня з Олексієм Ліхманом у неділю 7 березня о 20-й годині рівно. 3 тисячі українців, саме стільки щепилися від коронавірусу минулої доби. Загалом від початку кампанії близько 12,5 тисяч. Темпи повільні, а статистика захворюваності зростає. Понад 10 тисяч інфікованих. І це найбільше від початку року. Тих, хто одужав, вдвічі менше. В лідерах антистатистики – столиця. Далі – Житомирська, Вінницька, Закарпатська та Івано-Франківська області. У Міністерстві охорони здоров'я вкотре наголошують, вакцинація залишається єдиним методом у боротьбі з ковідом. Щодо протипоказань до індійської вакцини Covishield, кажуть, що вони типові для всіх сироваток. Це сильні алергічні реакції, хвороби крові та низький імунітет. Хотів би тут наголосити, що незначне підвищення температури, тобто субфебрильна температура або застуда, не є протипоказами до вакцинації. В цей період робити щеплення можна, але після консультації з лікарем. Наголошую, що вакцинація проти ковід в нашій країні добровільна і безоплатна. Що спільного між інформаційними атаками та низькими темпами вакцинації? І які плани в уряду на масову імунізацію до кінця року? Про це депутати сьогодні говорили весь день. Звітував під куполом і міністр. Та чи почули нардепи від Степанова те, що хотіли, знає Ксенія Барвіненко. Вакцина безпечна і дієва. А ті, хто не вірять – колаборанти ковіду. Значну частину свого виступу очільник МОЗ присвятив скаргам на нібито інформаційні атаки, які дискредитують і міністерство, і вакцину. На 10 тисяч проведених нами вакцинацій зафіксовано всього 126 незначних алергічних реакцій. За весь час вакцинації було зафіксовано лише один випадок, який вимагав нагляду лікарів. Але за кілька днів вакцинованого відпустили додому в абсолютно здоровому стані. Пообіцяв міністр і пришвидшити темпи вакцинації. До осені хочуть щепити 2 мільйони українців. Вакцини вдосталь. За нашими планами, основні етапи вакцинації ми завершимо вже цього календарного року. А до кінця року планують вакцинувати всіх охочих, хоча таких поки що небагато. На імунізацію записалися дещо більше, ніж 125 тисяч українців. Депутати кажуть, усе через недовіру до влади і, як наслідок, до вакцини. 5 разів змінювали дати, 3 рази змінювали вакцину і дійшли до того, що сьогодні за тиждень вакцинувалось там 10 або 12 тисяч людей в країні. Тобто це слідство, наслідок тотальної недовіри до влади в сьогоднішніх умовах з боку громадян України, які не хочуть вакцинуватись, тому що вони не вірять в вакцини, не вірять сьогоднішній владі. Тому це було закономірно. Вони не вірять, що привезли добру вакцину, тому що їм обіцяли спочатку одне, Pfizer обіцяли, потім AstraZeneca обіцяли, потім китайську вакцину. Привезли сьогодні аналог AstraZeneca, який вироблений в Індії. Влада повністю провалила інформаційну кампанію щодо вакцинування.
І ну, спочатку розповідаючи, що ось там ми будемо перші, потім нема вакцини, потім що це Pfizer, нема Pfizer, потім що це AstraZeneca, але не AstraZeneca. У монобільшості критику не поділяють, мовляв, популяризувати вакцину намагаються всіма способами. Ви знаєте, що Міністерство охорони здоров'я дозволило поза чергою вакцинувати громадських діячів, публічних діячів для популяризації вакцинації. Там вже багато і співаків, і відомих людей вакцинувалися, президент вакцинувався. Та навіть президентська показова вакцинація не збільшила довіру до сироватки, кажуть нардепи. Хай уряд весь оголиться, там свій торс, всі зроблять, ну в мерах розумно, там безумовно, в межах розумно, хай всі зроблять масову вакцинацію, можуть колективну зробити. Мені здається, що довіру важко буде швидко повернути. Тож єдиний вихід для уряду, кажуть депутати, на вихід. Вакцина – це було найбільш важливе питання для уряду. Міністр охорони здоров'я провалив всю складову частину боротьби з коронавірусом. Мені здається, що було правильно йому піти в відставку. Та, схоже, розмови про відставку одного міністра або ж і всього уряду так і залишаться розмовами. Бо ж монобільшість на такі пропозиції не пристає. А без них необхідні 226 голосів зібрати майже неможливо. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Зайві кілограми – менше шансів на одужання. 90% усіх смертей від коронавірусу припадає на країни з найбільшим рівнем ожиріння. Чому пухкеньким важче побороти ковід і про тих, кому це вдалося і якою ціною, розкаже Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Саймона та Лізі привезли до лікарні в одній швидкій. Після інфікування коронавірусом стан здоров'я обох різко погіршився. Майже одночасно пара почала задихатися. Мій стан дуже швидко погіршувався, тож мене перевели до реанімації. Не мати можливості вдихнути – це жахливо. Я б нікому такого не побажала. І в Лізі, і в Саймона ожиріння. Прогнози щодо їхнього лікування були геть невтішними. Лікарі готувалися до найгіршого. Медсестри нам прямо сказали, якщо ви збиралися одружуватися, то зараз найкращий і, можливо, єдиний шанс. Іншого може просто не бути. Я сподіваюся, більше ніколи в житті не чути таких слів. Пара одружилася просто в лікарні. І врешті обом вдалося вилікуватися. Але такий геппі-енд – радше виняток. Останнє дослідження засвідчило, що смертність від коронавірусу у 10 разів вища в тих країнах, де хоча б половина населення має зайві кілограми. Для нас це не новина, бо ми знаємо, що люди з ожирінням мають більший ризик ускладнень від респіраторних хвороб. Ми бачили це під час епідемії свинячого грипу, та й загалом люди із зайвою вагою частіше помирають від звичайного грипу. Але дивує те, що уряди досі не борються з ожирінням. Тобто ми отримали ідеальний шторм пандемії з ожиріння та COVID-19. 90% усіх смертей від коронавірусу припало на країни із найбільшим рівнем ожиріння. Це, зокрема, США і Велика Британія. В Америці 68% дорослих мають проблеми із зайвими кілограмами, а у Сполученому Королівстві – майже 64%. Сам британський прем'єр визнав, що його особисту боротьбу з ковідом ускладнила надлишкова вага. Він провів 2 тижні в лікарні й теж не уникнув реанімації. А після одужання почав худнути ще завзятіше. Я роблю все можливе, щоб втратити вагу і почуватися здоровішим. Я їм менше вуглеводів, уникаю шоколаду, ніякого сиру посеред ночі. Встаю вранці на пробіжку і бачу результат. Я втратив доволі багато за моїми стандартами. І знаю, що є багато людей, які, як і я, хочуть втратити вагу. Саме тому ми вкладаємо додаткових 100 мільйонів фунтів у програму боротьби з ожирінням. А в Міжнародній федерації з ожиріння закликають не лише боротися з цим явищем у тривалій перспективі, а й зробити усе, щоб зараз урятувати якомога більше життів. Зокрема, одним із перших – вакцинувати людей із зайвою вагою. Ожиріння вже давно стало глобальною проблемою. За останні десятиліття кількість людей з цим захворюванням зросла майже втричі. Це стосується і бідних, і багатих країн. Зокрема, в Україні ожиріння має кожен четвертий мешканець. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».
Червоних зон на мапі України може побільшати. До Івано-Франківщини, Буковини та Житомирщини можуть додатися Вінниччина, Львівщина та Миколаївщина. Тим часом у карантинних Чернівцях ні дня без протестів. Там люди знову вийшли на мітинг. Днями проти обмежень виступали торговці, сьогодні вийшли ресторатори. Іван Сірецький далі. Марія – власниця двох кав'ярень у Чернівцях. З 1 березня вона була змушена вкотре закрити свої заклади. Каже, звільнила всіх, кого могла. Як зберегти бізнес, уже й не знає. Пропонують працювати на виніс, але в кав'ярні особливо на виніс, крім кави, нічого немає. Тому ми повісили поличку, щоб люди могли на вулиці випити каву. Чекаємо вже літнього періоду, коли можна буде поставити хоча б два стільці на вулиці. Підприємниця не проти тотального закриття всіх закладів, але за умови, що уряд фінансово підтримує бізнес, як це роблять у європейських країнах. Держава повинна компенсувати підприємцям ті збитки, які ми зараз отримаємо. Ми не перестаємо платити податки, ми платимо оренди, ми утримуємо свої заклади, і це все в мінус. Обстоювати своє право на працю ресторатори прийшли до облдержадміністрації. Вимагають, аби місцеві посадовці звернулися до Кабміну і підприємцям надали пільги. Бо окрім як закривати бізнес, чиновники нічого не пропонують, нарікають люди. Звільняйтесь, ставайте на біржу, отримуєте допомогу. Отримуєте допомогу, у нас є дуже багато соціальних служб, отримуєте всі допомоги і робіть так, для того, щоб ви не заражали людей. Ви ж найбільша небезпека сьогодні в світі, це ж ресторани. На мітинг вийшли не лише власники закладів харчування. Пані Майя працює на кухні одного з ресторанів. Через відсутність роботи жінці не вистачає грошей навіть на харчі. Квартира у мене 5 тисяч заплатить за газ, за світ, за воду, плюс лічення. Я не говорю, що продукти якісь купити. Ситуація із захворюваністю на коронавірус в області одна з найгірших в Україні. І підприємці розуміють, що мають дотримуватися певних правил, але ж потрібно і працювати. Ми повинні зрозуміти, що оця хвороба, ця напасть на нашу планету, вона змусить нас всіх якось вижити. І оце нам треба якось зрозуміти всіх людей. Представники обласної влади до учасників акції так і не вийшли. Не хочуть з нами сідати за якісь круглі столи переговорів. Їм це не цікаво. У них зараз йде поздоровлення своїх співробітників з 8 березня. У них своє життя. Аби посадовці почули представників місцевого бізнесу, підприємці наступного тижня планують зібрати більш масову акцію протесту. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Що дорожчі гроші, то менша інфляція. У Нацбанку підвищили облікову ставку до 6,5%, аби стримати стрибок цін. То що зараз із цінниками в магазинах та на ринках? І чи справді в країні тотальне подорожчання? Ірина Розова прицінювалася. Інфляція розгулялася. І її примхи на собі вже відчули українці. Немає нічого в кабанці. Нуль. Все здорожчало, все. Злетіли ціни на продукти. Хліб, яйця, крупи, молочні продукти. Все подорожчало. Сахар був по 18, зараз він вже 24,90. М'ясо подорожало, фарш був этот самый, куриний 70 гривень. Зараз 97. На молочних і на м'ясних. Пенсіонеру дуже тяжело. Дуже. Будуть додавати пенсію, будемо сподіватися, яка пенсія. Да, в принципі, все. І овочі, і фрукти. Це помітно навіть по супермаркетам, які в місті. Раніше наша корзина продуктова складалася десь 300-350 гривень на день. Зараз 500-550. Потім здорожчало й пальне. За останні пару місяців на 2 гривні, на 2-3 гривні. В середньому тратиться в неділю більше гривень на 150-200. На газу їжу, прилично, гривень на 5 піднялось, да, там, на 3-4. Раніше на 200 гривень заправлялось 15 літрів, зараз 12. На 3 літри, вважайте, виходить на 40 гривень, лініємо кожен день. І так стрімко ціни в Україні не зростали з 2015-го. Хоча пік був саме тоді – аж 43%. І здавалося б, за останні 5 років ситуацію більш-менш стабілізували. 2020-й Україна закінчила з показником у 5%. Та вже на початку року, і виною тому коронакриза, ціни, наче шалені, поповзли вгору. І щоб їх стримати, Нацбанк збільшив облікову ставку. Вперше за 2,5 роки – з 6 до 6,5%. Це означає, що для купувачів,
комерційних банків, гроші тепер подорожчали. І як наслідок, дорожчими вони стали і для бізнесу. Любе підприємство використовує кредит для того, щоб наситити свої обороти обіговим капіталом або, скажімо, там вирішити якісь стратегічні проблеми, пов'язані із оновленням виробництва. Тобто сьогодні бізнесу без кредитів не існує. А дорожчі кредити загасять запал українських підприємців. Ставка у 6,5% – не межа. Національний банк готовий до більш рішучого підвищення облікової ставки для обмеження фундаментального інфляційного тиску, стабілізації очікувань та приведення інфляції до цілі. Національний банк залишається відданий своєму обов'язку і досягнення цілі з інфляції. Тому монетарна політика і надалі спрямовуватиметься на попередження інфляційного сплеску. Максимально, за прогнозами експертів, ставка НБУ до кінця року може сягнути 10%. Та позитиву від цього сама економіка, кажуть аналітики, в часи світової коронакризи не отримає. А навпаки, загальмується разом із інфляцією. Тут, напевно, вартує порівняти ставку рефінансування Національного банку України із ставкою рефінансування там Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки або Європейського Центробанку. Так от, ставка рефінансування у цих поважних установах – ноль. Весь світ сьогодні насичує свої економіки грошами. Ну, Україна пішла трошки інакшим шляхом. Пік інфляції в Україні анонсують на середину року. І це розрахунки Нацбанку. Водночас прискорити її темпи може третій локдаун і турбулентність на світових ринках. А от уповільнити – новий урожай і стратегія НБУ. Ірина Розова, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер». Виживають люди як можуть, і приклад такої економії доволі розпачливий. У Полтаві натовп штурмував магазини секонд-хенду. Відео одразу з двох крамниць, які розташовані в одному районі, оприлюднили в соцмережі. Люди вишукувалися у чергу ще до відкриття магазину, і коли двері відчинили, кинулися щодуху з кодами і мало не задавили охоронця. В іншому секонді ситуація ідентична. Люди розбігаються по відділу, хапають речі та тягнуть руки до товарів. В мережах припускають, що це перекупники, тому їм і немає рівних у швидкісному шопінгу. І невдоволення українців лише зростає. Соціологічна група «Рейтинг» провела опитування щодо настроїв, і 69% респондентів вважають, що Україна рухається в неправильному напрямку. 22% вектор розвитку країни підтримують, і 9% із відповіддю не визначилися. В Україні може з'явитися кримінальна справа політологів. Про це заявив один із відомих політичних експертів. Начебто правоохоронці готують цілу низку підозр. Про що йдеться, детальніше в матеріалі. В Україні може з'явитися справа політологів. Про це заявив політичний експерт Михайло Погребинський. За його словами, правоохоронці готують йому та ще кільком колегам підозри за начебто співпрацю з країною-агресором. Якоби задокументовані случаи передачи денег от каких-то медийных структур мне лично, что совершенно в принципе исключено. Я никаких денег с той стороны не получал. Последний раз была однажды история, когда я получал грант на издание книг. Это было лет 10 тому назад. Офіційних підтверджень існуванню підозри поки немає. Сам експерт інформацію отримав із власних джерел і називає такі чутки тиском за критику влади. Тож, чи можна наговорити на в'язницю? Немає якогось там такого конкретного набору інструментів, які можна стверджувати, що державною зрадою є отримання грошових коштів від там іноземного якогось інформаційного агентства для того, щоб там профінансувати когось. Все залежить від поведінки і дій особі. Потрібно дуже зважено підходити, тому що потрібно зрозуміти і встановити, на що був направлений умисел людини. Як такі ж закони діють в інших країнах? Ізраїль – держава, ситуація в якій подібна до української. Країна перманентно перебуває у стані війни. З нашими северними сусідами, з Ліваном і Сирією, у нас до сих пор офіційне состояние війни. Да? Но при всьому при этом ніколи не було каких-то попыток відгородитися від кого-то інформаційно. В ізраїльській журналістиці є, звісно, чіткі обмеження, які зв'язані з законами. Наприклад, у нас є такий анахронізм, як воєнна цензура. Що стосується політичних обозревателей, да господи, говорите, що хочете.
Плюралізм думок – ознака здорової держави, певен журналіст. У нас є плюралістична політична система, політики взагалі друг друга там плівають грязю з утра до вечора, особливо перед виборами. Да, поэтому призывати вони можуть до чого угодно, к созданию палестинського государства, наприклад. Подібні прецеденти в Україні швидше мають спільне з радянським минулим, аніж європейським майбутнім, вважає колишній дисидент і політв'язень, відомий психіатр Семен Глузман. Якщо ми вже починаємо оказывать серьезный прессинг как государство на тех граждан, которые мыслят иначе, то я должен быть тоже в этом списке второй раз. Тогда при советской власти, а теперь в независимой Украине. А політолог Тарас Загородній впевнений, у такий спосіб влада просто намагається підняти свої рейтинги. Це дуже небезпечна тенденція в дійсності. Скоріше за все, вони готуються або до строкових парламентських, або до президентських виборів. Це така гра віртуальної реальності, намагання телевізором перемагати холодильник. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Попередити людей про можливі паводки та повені готові науковці Прикарпаття. Вони розробили систему моніторингу води в річках і навіть вже встановили одну таку на Дністрі. Як працює система, цікавилася Жанна Дучак. У цих різнокольорових графіках і цифрах останні показники стану річки Дністер, температура та рівень води, вологість і температура повітря. Є поле архівів за добу, значить, і видно в часі зміну параметрів вологості, причому є залежності. При збільшенні температури зменшується вологість, вже є взаємозв'язок. До півметра буває, міняється рівень води. Цю геоінформаційну систему розробили науковці Івано-Франківського технічного університету для попередження повеней і паводків. Через який проміжок часу, де там в руслі ріки, скажімо, Дністер, який буде рівень води, на яку територію ця вода, як кажуть, розілється, так, які території вона займе, чи є там люди, так, чи якісь споруди, і наскільки оперативно треба буде вивести населення для того, щоб не підтопили. Прилад сконструювали і встановили в місті Галич на мосту через Дністер. Під час останньої повені в цьому місті вода піднялася майже на 8 метрів за одну ніч. Люди не встигали рятуватися. А розробка прикарпатських науковців дасть змогу попереджати про підвищення рівня води набагато раніше, ніж це стане помітно. Крім того, на базі університету створили спеціальний центр прогнозування і попередження паводків у Карпатському регіоні. Очолив його професор Олег Адаменко. Саме він на основі математичних розрахунків передбачив дві наймасштабніші повені в області. Останню 2020-го спрогнозував ще за 6 років до того, як вона сталася. І от бачите, от графік. Оце повінь 2008 року, а це от 20-й рік, оці два піки. Тобто це було спрогнозовано. Бачите, опубліковано мною було в 2014 році. Тут же чітко видно, коли буде наступне. За ці 6 років можна було щось підготовити. Сама система – це автоматизований пост із набором різних метеорологічних датчиків. Дані передаються на загальний сервер. У майбутньому планується розміщення датчика для контролю швидкості течії річки. Це дасть можливість нам прогнозувати кількість води, яка протікає течією, прогнозувати взагалі повноводність самої річки. Також нам планується розмістити датчики мутності води, а також датчик кислотності, pH, і кисню. Розробники системи кажуть, однієї станції спостереження недостатньо. Бо лише на Прикарпатті понад 8 тисяч річок. Щоб охопити весь регіон, потрібно встановити щонайменше 30 таких станцій. Десь в верхів'ї ріки одна система стоїть, далі по течії ще декілька. І ми можемо в часі бачити, як змінюється рівень ріки. Наступну велику повінь на Прикарпатті науковці прогнозують на 2030 рік. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Новина космічного масштабу. Компанія SpaceX Ілона Маска згодна запустити на орбіту український супутник Січ-2.1. Та ціна питання – мільйон доларів. Перемовини тривали ще з грудня. Домовленості досягли минулого тижня, а повідомили про це у Верховній Раді лише зараз. Там кажуть, ціна, яку встановили американці, більше, ніж прийнятна, і у 8 разів менша за ту, яку планували на початку переговорів. Договір можуть підписати наступного тижня. Супутник Січ – це космічний
космічний апарат дистанційного зондування Землі, який виготовило конструкторське бюро «Південне». Супутник зробили наприкінці 2019-го, відтоді тривали випробування. І якщо все буде гаразд, то вже наприкінці цього року на орбіту супутник виведе ракетоносій «Falcon 9». Жодних вікових обмежень. Німеччина переглянула позицію щодо вакцинації людей похилого віку сироваткою AstraZeneca. Які рекомендації діють нині і чому через AstraZeneca сваряться Італія та Австралія? Тетяна Логунова продовжить. AstraZeneca і для молодих, і для людей похилого віку. Німецька комісія з вакцинації переглянула свої рекомендації і дозволила робити щеплення сироваткою людям віком старше, ніж 65 років. Обмеження запроваджували через відсутність даних щодо ефективності препарату для цієї вікової групи. Але останні дослідження засвідчили, AstraZeneca діє. Я вас дуже прошу, якщо вам пропонують щеплення, ідіть і робіть. Усі вакцини, які є в Німеччині, надійні й ефективні. Свіжі дослідження, до речі, засвідчили, що AstraZeneca ефективна для людей віком 65+. Аналогічне рішення ухвалили і у Франції. Там теж тепер рекомендують AstraZeneca людям старшим за 65 років. У Німеччині, так само, як і у Франції, сподіваються, що скасування вікових обмежень прискорить процес імунізації літніх людей і покращить імідж самої сироватки. Адже той факт, що AstraZeneca не рекомендували людям поважного віку, трохи насторожував навіть прихильників вакцинації. Тепер питання зняті. Тим часом через AstraZeneca вже сваряться Італія та Австралія. Напередодні офіційний Рим уперше заблокував експорт вакцини за межі ЄС. Йдеться про 250 тисяч доз AstraZeneca, які виготовили на італійській фабриці і планували відправити до Австралії. У Канбері вже заявили, причини розуміють, але все одно просять переглянути це рішення. В Італії щодня помирають близько 300 людей, тому я розумію високий рівень тривоги, який відчувається в Італії та інших європейських країнах. Ми намагаємося вирішити цю проблему на офіційному рівні і попросили Єврокомісію переглянути рішення. Зупинити відправку вакцини Італія змогла завдяки новим правилам, які Єврокомісія ухвалила наприкінці січня. Вони зобов'язують виробника просити дозвіл на експорт препарату за межі ЄС України, де була виготовлена сироватка. І та може відмовити, якщо виробник не повністю виконує умови контракту з Єврокомісією. Наприклад, як у випадку з AstraZeneca, зменшує обсяги поставок на європейський ринок. Про готовність блокувати експорт вакцини уже заявив і міністр охорони здоров'я Франції. Ви розумієте Італію? Те, що вони зробили з AstraZeneca? Так, розумію. Франція могла б зробити те саме? Так, могла б. А Євросоюз заявив про намір продовжити контроль за експортом вакцин щонайменше до кінця червня. Тетяна Логунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Постраждалі від пожежі в Харківському будинку для літніх людей отримують по 10 тисяч гривень компенсації з місцевого бюджету. Не за це проголосували депутати облради. Загалом компенсацію отримують 29 потерпілих, які звернулися із заявами про допомогу. Нагадаю, 21 січня цього року під час пожежі в будинку для літніх людей «Золотий час» у Харкові загинули 15 стареньких, які перебували на другому поверсі закладу. Лежачі люди не могли самі врятуватися. Після трагедії міська влада заявила, що заклад працював незаконно. Попередньою причиною пожежі назвали порушення правил пожежної безпеки. У пансіонаті використовували електричні обігрівачі. До того ж, там не було жодного вогнегасника. Хочеш працювати – плати данину. На Дніпропетровщині на хабарі впіймали заступника керівника поліції. Той за 10 тисяч гривень щомісяця обіцяв не перешкоджати підприємцю, що займався металобрухтом. Під час отримання чергового траншу правоохоронець і попався. Його затримали і вже звільнили з лав поліції. Слідчі встановлюють його спільників. Дахи, крізь які видно небо, та вода, що капає прямо зі стелі в квартирах. У Харкові нараховують щонайменше 2000 будинків, які потребують капітального ремонту. Деякі старі будинки вже просто небезпечні для життя і обмежитися ремонтом там неможливо. У Харкові пропонують створити спеціальну програму, щоб під час капітального ремонту відселяти людей в резервні квартири або й взагалі давати їм нове житло. Більш детально про програму розкаже Світлана Шикера.
У квартирі Алли Романенко від сирості важко дихати. Помешкання на останньому поверсі. Через дірявий дах вода тече по всіх стінах. От ці стіни, от ці мокріють. Постійно стіни. У нас отвалилися обої. Тобто стіни пропитані вже плесневою. Від постійної вологи двері набрякли, а електролічильники псуються. Видно, от, пожалуйста. Можна увидіти, от цей щотчик капає вода. І от рядом щотчик. Теж льється вода, і ми можемо згоріти. Звернення до міських служб результату не дали. Нас ігнорують повністю. Нам тільки говорять, якщо буде можливість, якщо нас услышать. Ми обращались к нехорошко. Ну, ми услышали то, що ми Європа. Нам сказали, люди повинні в Європі робити все самі, робите все самі. А в цьому будинку на вулиці Ковтуна люди втомилися спостерігати, як гаряча вода з дірявих труб лється просто на вулицю. В підвалі забито 60 чопів, труби гнілиє. Нам сказали слесарі, вода тече, цілу ніч може течі. Гаряча, кипяток. Ми визиваємо аварійку, аварійка приїжджає і говорить, ми нічого не можемо зробити. Кипяток тече, огромные ямы здесь, и вода вся течет под дом. У нас дом трещит ночью. Біда мешканців верхніх поверхів – дірявий дах. На горі – калюжі та шматки рубероїду. Вода крізь щілини протікає вниз, корозія вже роз'їла плиту, тож скоро стане видно небо. Наталія проводить нас на технічний поверх. Зділим клеєнку, для того, щоб хоч немного ізбіжати від попадання цієї води, просачування води. Все це мокре, повна банка води. Це от буквально за кілька днів. Все це, опять-таки, все просачується, все це в квартирі. Старих будинків, що потребують капітальної реконструкції, у Харкові щонайменше 2000. І вирішувати проблему відновлення треба комплексно, впевнені в опозиційній платформі «За життя». Там розробили програму порятунку з різними сценаріями. Можна ремонтувати дах, міняти комунікації і надбудовувати нові поверхи. Безнадійні будинки зносити, а на їхньому місці будувати висотки і разом із забудовником-інвестором вирішувати долю людей. У нас йде дуже велика і крупна застройка в місті Харкові, і відповідні квартири передають на собственность горсовета. Горсовет его принимает собственность. То есть, возможно, это вариант будет отселения жильцов соответствующей квартиры, если они захотят на постоянной основе. Если не захотят, то это будет программа реконструкции их домов и возвращения туда. Но без отселения, есть такие дома, которые без отселения жильцов, ну, ремонтировать просто невозможно. Программу реконструкции найближчим часом подадут на розгляд депутатов міськради. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Дах для всіх нужденних. Оксана Марченко ініціює кампанію з надання житла українцям, які не мають власних домівок. Про це вона заявила під час прес-конференції. Я би хотіла построїти жилье для всіх, хто в ньому нуждається, прежде всього, для всіх обездолених. Щоб сироти не побирались, їх не уничтожали і просто... Не буду розвивати цю тему, вона страшна. Щоб многодітні сім'ї взагалі жили так, як вони повинні жити, а не бідувати. Я хотіла би, щоб іпотека давала можливість молодим сім'ям будувати свої квартири. Розвиток вітчизняної залізниці та залучення інвестицій – про головні проблеми в «Укрзалізниці» сьогодні говорили на засіданні Союзу вітчизняних промисловців. Фахівці шукали шляхи вирішення нагальних економічних проблем, через які українська залізниця та економіка в цілому несуть збитки. Тему продовжить Даніл Снісар. Старі вагони та зношені колії. Поїздки в українських потягах – це те ще випробування. 90% рухомого складу «Укрзалізниці» зношені. Тож, як її осучаснити і заробити на своєму транзитному потенціалі, говорили сьогодні промисловці. Нонсенс в економічному плані, знаходячись на перетині європейських доріг, не використовувати ні транзитний потенціал в тому обсязі, якому ми можемо це робити, не реалізовувати той індустріальний потенціал. У нас унікальне географічне розположення. Через територію України проходять всі основні європейські транспортні коридори. Але, на жаль, сьогодні цей транзитний потенціал використовується дуже-дуже слабо. А транзитний потенціал – це інвестиції. І їх можна залучити, зокрема, завдяки новому шовковому шляху – залізничному маршруту, який з'єднає Китай із Європою і проляже через 7 країн. Ініціатори проєкту кажуть, інвесторів не бракує. За підрахунками розробників, шовковий шлях може принести країні 75 мільярдів доларів. У нас є інвестор, порядка 30 мільярдів євро готовий інвестувати європейські компанії. Так що нічого не мішає освоювати гроші, формувати команду, формувати робочу групу і
на площадке УСПП совместно с Укрзалізницею и машиностроением Украины, строительными компаниями. Мы можем поставлять также технику, производить в Украине высококлассную технику и поставлять нашим странам-партнерам. То есть это дополнительный рынок сбыта. Вартість усього залізничного шовкового шляху з Китаю в Європу оцінюють у понад 180 мільярдів доларів. А щоб реалізувати цей проект, знадобиться близько 7 років. Даніл Снісер, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Уперше в історії папа Римський Франциск прибув з візитом до Іраку. Не зустрічали понтифіка традиційними піснями та танцями, а ще розгорнули посилену охорону 10 тисяч силовиків та десятки дронів. Уперше з відкритого кабріолета папа пересів у броньований автомобіль, адже поїздка ризикована, є загроза теракту. Утім, сам Франциск твердить, має на меті сприяти любові та злагоді між релігіями і хоче надихнути іракських християн, а їх в країні близько чверті мільйона. Візит глави Римо-католицької церкви триватиме 3 дні. Папа відвідає кілька міст і відслужить масу на стадіоні. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.